Розвиток та адаптація дітей з особливими потребами є важливим кроком для соціалізації їх у суспільство. Цьому їм допомагає комунальний заклад «Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів». Наш центр – це центр, який надає реабілітаційні послуги соціального спрямування. Зокрема, такі послуги, як соціальна реабілітація, психологічна, педагогічна і професійна реабілітація. В нашому центрі діти отримують такі послуги ще, як додаткові послуги – це послуги логопеда і послуги музичного керівника, тобто з елементами муз-терапії. Наш центр обладнаний різними такими кімнатами. Це, зокрема, 5 кімнат на даний час функціонує. Це оця творча кімната, де діти займаються, роблять творчі вироби. Це кімната сенсорної інтеграції, кімната методики Монтессорі, кімната самообслуговування і музично-логопедичний клас. Центр працює з 2011 року за системою італійського педагога Марії Монтессорі. Основа методу криється в певному підході до навчання дітей і в спеціальних матеріалах для занять. Навчання проходить на безоплатній основі. Девіз Монтессорі педагогіки – допоможи мені це зробити самому. Тобто ми даємо свободу вибору кожній дитині. Ми допомагаємо дітям розкритися і відчути свободу у своїх діях. Дитина приходить, бере килимочок. Перше, що ми вводимо правила в нашому закладі, ти можеш вибрати будь-який посібник, але обов'язково ти з ним працюєш, завершуєш і кладеш на місце. Але Монтессорі терапія, так як ми працюємо не лише Монтессорі педагогіка, а є ще й напрям Монтессорі терапія, де приходять дітки з особливими потребами, особливо в нашому закладі. В такому випадку ми робимо обмеження. Один посібник береш ти, слідуючий посібник даю тобі я. Якщо говорити в цілому, то сенс системи Монтессорі полягає в тому, щоб спонукати дитину реалізовувати свою індивідуальність, знайти свій унікальний шлях. Успіхи від занять вже бачать батьки особливих діток. Змінюється, він вже може запитати мене щось попросити, вже йому то не подобається, то він хоче таке, то не хоче такого, то музика йому не така. Вже так трошечки йде в процесі, так як зміни йдуть. Моя дитина тут вже не перший раз займається. Досяг результатів, тому що тут займаються високопрофесійні педагоги, тут є логопед, тут з дитиною займається музикою. Дитина розвивається у всіх напрямках, яких тільки можливо. І тому я дуже задоволена, і ми і в подальшому будемо сюди ходити. Завдяки спільним результатам мій син цього року йде в перший клас. Йде в перший клас в звичайну школу, навіть не в спеціалізовану, в звичайну школу.